Друзі, розпочинається в нас зустріч між колективами Just Lectors та Abused Life. Давайте одразу зі стартових хвилин почнемо розглядати стартові склади і розпочнемо з Just Lectors, які сьогодні через однотипність форм вимушені грати у зелених маніжках, тому без номерів просто звучу прізвище та ім'я футболістів цієї команди. Віталій Бучко, Павло Дзюба, Олексій Жарчинський, В'ячеслав Назаренко, Руслан Озадовський та Владислав Яковенко. Невеликий склад, бачимо зараз лише одного гравця на лаві запасних від Just Lectors. І як хлопці впораються з такими обмеженими ресурсами у грі проти доволі непростого суперника Build Life, вибачаюсь. І давайте одразу їх склад подивимось. Тим часом для Just Lectors перший відкладений фол у цій зустрічі. Одразу, ледь хвилина пройшла, одразу є порушення правил. Ну що ж, давайте подивимося склад від Лайфу. Дмитро Киров, номер 23. Петро Лісовський, 88 номер. 17 номер, Олександр Лисюк. Ярослав Ніколайзен, номер 14. Сьомий номер – Роман Снігур. Номер 9 – Максим Солоніна. 39-й номер – Олександр Томарів. Степан Філіпенко, номер 77. Олександр Шамдан, номер 1. Та 10-й номер – Юрій Ющик. Ось ми і розібралися, друзі, зі стартовими складами. І давайте подивимося за кутовим у виконанні команди Build Life. Непогано вже з одним розібрався! Пробив Лисюк, пробив у голкіпера. Особливої загрози цей удар для нього не створив. І зараз вже Just Lectors, значить, вже половині поля. Вже саме вони будуть демонструвати відповідь своїм опонентам, але певно наступного разу. Зараз дуже неточна передача і просто без боротьби віддають вони м'яч опоненту, а в такій грі це робити бажано якомога рідше. Це непогана передача, удар в дотик, голкіпер чудово реагує на цей удар і одразу відповідь від Just Lectors. Виходить м'яч за межі поля. Не зумів, як слід, Олександр Лисюк обробити цю передачу і вимушений зараз Build Life захищатися, що роблять, в принципі, хлопці доволі впевнено, аут для Just Lectors. Розвертатися і бити вже треба. Ні, не доводять. Хлопці, діло до удару, натомість контрвідповідь від Build Life. Правим флангом чить Снігур, скидає на партнера, це було дуже красиво, але знову і знову голкіпер рятує свою команду. По стартовим хвилинам ми бачимо, що дещо краще доводиться Бюдлефу завершувати свої атаки ударами, ударами в площину воріт. Так, вони поки що не дуже сильні, не дуже небезпечні, але тим не менш. Відпочивати голкіперу Just Lectors нема коли. А от для Build Life. Киров. На нього партнер м'яч залишає, але тут у підкаті захисник Just Lectors зупиняє цю атаку, і ось вже він самостійно мчить вперед, але проти двох не так-то легко це зробити. Ніколайзен залишає на партнера п'ятою, але удару ми не побачимо в цій атаці. Голкіпера підключає Build Life. Можна в центр зміщуватися. Зліва є партнер, ні, вирішує сам пробити Солоніна. Влучає в захисника, атака продовжується. Лісовський.
вижимає зараз з ліктора з опонентів на їх половину поля, і ті змушені віддати м'ячі. Яковенко пробиває з лівої з центра поля. Підснизнувся Владислав, тому удар не вийшов таким уж небезпечним, як він це бачив. Але це перший удар в площину воріт від Джес Ліктерса, тож непогано. Зараз вже їм щастить, адже втратив рівновагу опонент. Найнезручніший момент, але забиває. Забиває Джес Ліктерс. Як фамілія, хто забив? З передачі Владислава Яковенка Павло Дзюба забиває на 6-й хвилині і, можливо, для когось несподівано, але Джас Лікторс виходить вперед. На 6-й хвилині зустрічі забитим м'ячем визначається Павло Дзюба. Рахунок стає 1-0 на користь колективу Джас Лікторс. Але бачимо, друзі, що Біллайф не збирається з цим миритися. Одразу хлопці йдуть в атаку, одразу декілька ударів завдають. І що цікаво, що ударів-то в них побільше вже, дивлячись по стартовим 6 хвилинам. Але змушені хлопці відіграватися. І ледь зараз другий не залетів. 2-2 відповідь. Біллайф праворуч передача з прийомом. В цьому епізоді не пощастило. Але м'яч залишається у Джас Лікторс. 2-1 навіть вихід. Дуже прямолінійна передача від Лісовського. Партнер знаходився під опікою захисника. І варто було Петру самотужки пробувати, на мою думку. В цьому епізоді простріл. А зараз Філіпенко мав замикати цю передачу і порівнювати рахунок на табло. Знову Джас Ліктерс з м'ячем. Не поспішають хлопці вперед, їх можна зрозуміти. Але не ось такі передачі. А ось Біллайф, бачимо, трохи більше швидкості додає на початковій фазі власних атак, але також ця швидкість не дає їм бажаного посування вперед. Принаймні поки що. Кирилов зліва, є партнер, туди йде передача. Але Ющик відіграє назад. Брежніше треба, перехоплює м'яч, Яковенко пробиває. Тут все чисто, можна грати. Готовий для Біллайф. Поновлюється їх атака. Незважаючи на щільний захист від Джас Ліктерсу, м'яч раз за разом відлітає до їх опонента. А зараз Яковенко заробляє аут на чужій половині поля, отож вже половину діла Джас Ліктерс зробив. Непогано знайшов Владислав партнера. І черговий аут для Біллайф. Солоніна буде сам, вочевидь, обігрувати. Але це зробити важко, проти нього двоє опонентів. І подивіться, як небезпечно може бути. І 2-0. Владислав Яковенко робить рахунок 2-0. На 10-й хвилині зустрічі Владислав Яковенко робить рахунок 2-0 на користь колективу Джас Ліктерс. Високий полігон, що нічого не є.
подивимося, як впорається з цією вже дуже складною, відверто кажучи, задачею. Колектив Build Life. Щось апаратура. Поки що гравці обох колективів лише намагаються знищити апаратуру поблизу футбольного поля. Яковенко м'яч перехоплює під ліву, під праву. Розібрався все ж таки з опонентом, але в останній миті Лисюк м'яч в нього з-під ніг вибив. Але знову треба це робити, адже знову Яковенко з м'ячем розвертається. Ні, на цей раз не вдається йому пройти опонента. І другий фол для колективу Just Lictors. Два голи вони забили, двічі хлопці правила порушили натомість. Залишається Снігур м'яч в межах поля. Це те, що треба Build Life'у. Праворуч, непогано Кирив знайшов партнера. Ні, тут все чисто. Швидке закидання вперед. Яковенко буде бити. Занадто далеко завів він себе у гострий кут. Якби Владислав пробив трохи раніше, можливо, вже три м'ячі змушений був Build Life відігравати. Скидає Конко на ближнього, м'яч йому повертається. І ще одна спроба для Just Lictors. По тому ж сценарію йде розіграш, і навіть завершується він майже так само. І це третій фол для Just Lictors. Друзі, так. Непомітно назбирали хлопці вже три порушення правил. Just Lictors, третій командний фол. І подивіться, як залишили порожнього зовсім Романа Снігура. Але той на радощах не зумів скористатися цим епізодом, і ось же відповідь Just Lictors. Примісненького голкіпера летить м'яч. І знову правим флангом чить атака Build Life, кутовий наразі для них. Яковенко набирає по правому флангу швидкість, але не настільки високою, аби обігнати Томарева в цьому епізоді. Ну і передача за ото не точна. Майже паралельно лінії поля полетів м'яч. Скидка. А бити ще одна скидка. Зараз є удар. Лісовський пробиває в ближній кут на місці голкіп. Ну, на цей раз закидання не таке гостре, як декілька разів до цього, адже неодноразово вже голкіпер Just Lictors виводив Яковенка на дуже небезпечні позиції влучними своїми киданнями, а зараз знову небезпека може бути. Так, це другий фол для Build Life і доволі грубий. Доволі грубий фол. На газоні опинився гравець і зараз медична допомога йому буде надана. Штрафний удар для Just Lictors. Пробиває Яковенко, пробиває в стінку і заробляє він кутовий для своєї команди. І ось вже голкіпер змушений допомагати хлопцям при побудові їх атаки. Але зробити в нього це не вдалося в цьому епізоді. Його передача була перехоплена. У нас натомість 5 хвилин залишається до завершення першого тайму.
До завершення першого тайму залишається 5 хвилин. Чи втримує цю перевагу Just Lictors, яка прийшла не сказати, що ціною якихось надзусиль, адже обидва голи візуально виглядали дуже... дуже легко заработаними. І тепер вже по три фоли у обох колективів. У обох колективів по три командні фоли. Проходить врешті-таки, все ж таки ця передача, але Лісовський не влучає у ворота, натомість тайм-аут. Тайм-аут для колективу Just Lictors. Четвертий командний фол. Друзі, поновлюється на зустріч після тайм-ауту. Залишається 3,5 хвилини. І дуже жорсткий фол. Обережніше треба грати. Свисток лунає від Станіслава Івановича, не вгасає. Чи зуміє він зупинити емоції, які спалахнули щойно, як ураган на футбольному полі? Руслан Озадовський отримує зараз жовту картку. На 17-й хвилині зустрічі. Just Lictors, п'ятий командний фол. На 17-й хвилині зустрічі Руслан Озадовський отримує жовту картку. Друзі, можливо, це надихне Just Lictors, перепрошую, Build Life, звісно, 5 фолів є у їх опонента, і допомогло, не скільки 5 фолів, але все ж таки забиває один м'яч у відповідь. Build Life, і з передачі Романа Снігура на 18-й хвилині зустрічі Максим Солоніна забиває один м'яч у відповідь, один відіграли. Що буде другий? Всім складом зараз відбувається Just Lictors. Намагання бодай перевагу в один м'яч зберегти. І подивіться, як щастить. Щастить, не інакше це, не назвати Just Lictors-у. На 18-й хвилині зустрічі Максим Зеленінов забуває м'яч. Рахунок стає 2-1 на користь колективу Just Lictors. Є ще півтори хвилини, це більш ніж достатньо в такому темпі, на таких швидкостях та з такими емоціями, що також не можна забувати. Але чи зуміє Build Life
конвертувати все це, вище зазначене, у забитий м'яч. Чи все ж таки Just Lictors втримує, буде мінімальну перевагу до перерви, адже в першу чергу бачимо ми їх поведінці, саме це намагаються вони зробити. Про що і свідчить виконання цього ауту від Владислава Яковенка, який просто віддав м'яч опоненту, вигравши максимальну кількість часу. Зараз він м'яч перехоплює. А чому б не зробити? Як? Зараз Шамдан рятує свою команду. Друзі, ну якщо ви намагаєтеся зрівняти рахунок, якщо ви намагаєтеся відігратися, то таких помилок допускатися не потрібно. Скидка з кутового, неточне повернення м'яча. Just Lictors, шостий командний фол. І 10-метровий для Білдла, що я, власне кажучи, і казав. Киров біля м'яча, є удар прямісінько голкіпера, добивання знову голкіпера. Двічі голкіпер Just Lictors врятував свою команду в цьому епізоді. І 10 секунд є. У Білдлайфу 5 секунд залишається. Буде удар. Більш за все ні. Лунає сирена. Гучний свисток арбітра. І це означає, що перший тайм закінчиться із рахунком 2-1 на користь колективу Just Lictors. Рахунок після першого тайму 2-1 на користь колективу Just Lictors. Друзі, лунає свисток, розпочинається у нас другий тайм. Дуже цікавого та поки що дуже непередбаченого протистояння між Just Lictors та Builtlife. 2-1 після перерви, мінімальна перевага Just Lictors, але навряд чи після цієї атаки ліворуч небезпечно, кутовий. Але навряд чи Just Lictors почуває себе тою командою, яка вже виконала всі задачі на цю зустріч і досягла позитивного результату, адже перемагали вони 2-0 у непростій грі, у грі, в якій у опонента, відверто кажучи, було побільше моментів, побільше гостроти, але за рахунок Павла Дзюби та Владислава Яковенка два м'ячі Just Lictors забив.
І лише під кінець тайму на 18-й хвилині зустрічі Максим Солоніна один з двох м'ячів відіграв для Бюдлайфу. Був ще не забитий 10-метровий удар від Дмитра Кирова. І добивання, якщо не помиляюсь, від нього ж тоді подвійний сейв здійснив голкіпер Just Lictors. І на цьому перший тайм завершився. Бюдлайф переніс більшу частину роботи на другий тайм, але зараз їм треба спочатку відбитися. Задалеко випускає гравець Just Lictors м'яч, атака захлинулася. Удар заблокований. Але м'яч залишається у Бюдлайфу, непогано розвертається і грузить м'яч у штрафну Лисюк, але там відбувається. Бюдлайф, Киров пробиває, м'яч до Солоніни відлітає. Той поміж двох непогано, праворуч на партнера скидка, ну таке забивати треба. 100% таке треба було забивати. Але ось така нереалізація може і поставити хрест на сьогоднішніх намаганнях Бюдлайфу здобути позитивний результат. Отже, ось подивіться, другий тайм почався, вже три такі непогані нагоди мали хлопці, жодного не забили. Хоча повністю зараз вони закрили опонента біля власних воріт. Тримають м'яч вже безперервно більше хвилини, мабуть, але до цього моменту 2-1. Пройди, зараз передача на Яковенка. Впевнений я, рахунок би змінився на табло. Зараз такий підкат, який свого і чужого. Зараз каркас рятує. Добивання, знову каркас. Друзі, ну коли ви... Коли вже Бюдлайф зуміє все ж таки забити, вже і ворота були напівпорожні, якщо можна так сказати. Але не йде і все. Що ти тут не роби? Повністю з м'ячем Бюдлайф, але поки що на цьому все. І перший фол в другому таймі, не вимушений, але тим не менш. Солоніна біля м'яча, він пробиває, влучає в стінку. Киров. В центр. Солоніна ставить корпус, проти нього двоє-троє опонентів. Він знаходить все ж таки партнера. Той розвертається, але не дають пробити Ніколайзену. Він знову розвертається. Ну, а тут вже голкіпер. Скидка до удару не доходить, але атака триває. Киров поперек засильно, але Солоніна встигає на цей м'яч, повертає на партнера. Кутовий ще один, так? Да, ще один кутовий, тепер з іншого кута. Серія рекошетів, м'яч у Just Lictors. І буде швидка контрвідповідь, принаймні все для цього є вже. Ну, прострілювати треба! Голкіпер на лінії. Воріт. М'яч зупиняє ціною власного здоров'я. Ну ось і Бюдлайф пощастило вже біля їх воріт. Адже Just Lictors нарешті за довгий час зачепився за м'яч. Провів непогану атаку, тепер знову треба захищатися, і робити це треба краще, ніж хлопці роблять, адже зараз в упор просто Лисюк розстрілював голкіпера, і пощастило знову ж таки Just Lictors, що влучив він прямісінько у нього.
під праву. Лисюк б'є. Тепер захисник рятує. Яковенко набирає швидкість, знайде партнера, знайшов, але передачу за сильну він віддав. І гал для колективу Бюдлайф. Яковенко під ліву. Вигризає від нього м'яч, але атака триває для Just Lakers. Буде відкладений фол. І знову залишаються на грані Just Lakers, але залишається з м'ячем. Ось до цього моменту. Це тривало. Ліворуч Солоніна. Ні, не пройшов. Удар в свого влучає. Кіров не точно, знову Яковенко перехоплює, друзі. Вже не вперше він самотужки пресингуючи опонента, забирає в нього м'яч. І якщо Just Lakers, якщо Build Life має труднощі при інтенсивному пресингу від одного опонента, то що ж тоді буде, коли Just Lakers всім складом піде на чужу половину поля? Чому б не спробувати хлопцям це зробити, але не зараз. Луні на лівим флангом. Простріл, Кіров, дотик. Влучати треба. Влучати таке треба і просто заносити м'яч у ворота. Кидання вперед. Знову Яковенко з м'ячем. Знову під ліву він б'є, але тут голкіпер на місці. Солоніна праворуч. І знову голки рятує. Не доходить до удару, а зараз ні. Це передача доволі цікава. Розбирається в цьому епізоді, прострілює, буде удар. На лінії поля, на лінії воріт вже. Польовий гравець Just Lakers зупиняється і м'яч і не дає. Все ж таки Build Life у рахунок зрівняти, друзі. Неймовірна напруга в цій зустрічі. Чи зуміє? Все ж таки. Бідлайф подолати просто тотальне невезіння, тотальну непруху, удар, поперечка зараз рятує Just Lakers, друзі. Заколдовані наче ворота цього колективу. І певно зараз треба вже викликати шамана Бідлайфу, адже без його допомоги ворота не взяти в цій зустрічі. Знову ми на футбольному полі для того, аби спостерігати за тим, як Just Lakers буде протистояти зачарованим воротам Just Lakers, які поки що в другому таймі
взяти навіть штурмом не вдається. Вже що тільки не ставало на заваді м'яча, прямісінько біля воріт, і каркас воріт, і голкіпер, і польові гравці, і все, що тільки можна придумати. Солоніна. Але не відчаються, і правильно робить Білдлайф. Забиває Максим Солоніна на 30-й хвилині. Дубль оформлює Максим. 2-2 на табло. На 30-й хвилині зустрічі Максим Солоніна оформлює дубль. Рахунок 2-2. Ну все, друзі, розчаклували хлопці ворота Just Lictors, і тепер вже бачимо, і вони починають загрожувати воротам Біллайфу. Не втримали вони перевагу, і тепер змушені знову її повертати. А зробити це не так-то просто, адже Біллайф на куражі. Біллайф з м'ячем переважно більшість часу. Солоніна знову набирає швидкість. Повірив у себе Максим. Знаходить партнера. Пробиває. Лисюк пробиває не точно. Знову Лисюк. І знову Солоніна. Простріл. Голкіпер. Забирає все ж таки він цей м'яч. І запускає Яковенка. До того доходить передача. Він в дотик прибирає ігравця польового і голкіпера. Але наздогнати м'яч вдруге не зумів Владислав, а так закотив би вже у порожні. Але кутовий зробив він для своєї команди. Знову ж таки, він з м'ячем. Його обікрав Біллайф. А це значить, що ми побачимо швидку контрвідповідь від цих хлопців? Ні, не значить. Аут. Ніколайзен. Один в один буде обігрувати. Ні, скидка ліворуч. Ворота порожні. 3-2. Забиває Біллайф. І третій м'яч з передачі Дмитра Кирова. Роман Снігур забиває на 32-й хвилині. Третій м'яч для своєї команди. І вперше в цій зустрічі Біллайф виходить вперед. На 32-й хвилині зустрічі Роман Снігур забиває м'яч. Рахунок стоїть 3-2 на користь колективу Біллайф. Ну що, друзі, Біллайф зумів не просто розчарувати ворота, а навіть вийти вперед. Що, відверто кажучи, особисто мені вже не вірилося після величезнішої просто кількості моментів біля воріт Just Lictors, які все ніяк не могли завершитися взяттям воріт, але як тільки один, так одразу і другий пішов, і все. Just Lictors вже змушений відіграватись. Чи зуміють вони це зробити, адже по ходу цієї зустрічі до 32-ї хвилини жодного разу не були у такому становищі, друзі, як забиває зараз Яковенко! Це божевілля, друзі. Це просто щось неймовірне. Прямісіньку дев'ятку з лету Владислав Яковенко. Дуже елегантно, дуже феєрично і яскраво забиває цей третій м'яч для своєї команди, другий особисто для себе, але це можна рахувати за 5. І знову рівновага на табло. На 33-й хвилині зустрічі Владислав Яковенко оформлює дубль. Рахунок стає 3-3. Друзі, ну, після такого шедевру Яковенко та компанія просто не мають права не здобути сьогодні очок, адже...
адже такі м'ячі мають приносити не тільки естетичне задоволення, а й результат твоїй команді. Ну і як, не можна не відмітити, як не щастить сьогодні Білдлайфу. Хлопці, весь другий тайм вже протягом 14 хвилин повністю контролюють гру, набагато в рази в них більше ударів, в рази більше небезпеки, удар, рикошет, кутовий. В рази більше всього, чого тільки можна придумати, але рахунок 3-3. Вже і відігратись зуміли хлопці, вже і вимучили, все ж таки видавили, забили, м'яч вийшли вперед. Але тут бах і Яковенко. Яковенко знову мчить у правому флангу, пробиває на цей раз не точно. Друзі, а я вже чекав ще однієї феєрії. Киров під праву, бити не точно. Друзі, натомість трохи більше 4 хвилин залишається нам спостерігати за цим дивовижним матчем. А що, свої залетить? Ні. Кіпер перший на м'ячі. І, відверто кажучи, навіть не можу припустити, хто сьогодні буде святкувати перемогу, чи взагалі буде такий колектив. Адже, як ми бачимо, ані намагання, ані гострота не дають ніякого результату. Солонін. Проти нього двоє. Це не проблема для Максима, він залишається з м'ячем, знаходить вільного партнера, праворуч передача, скидка, дуже красивий гол, у відповідь забиває Білдлайф. Ярослав Ніколайзен заносить м'яч у ворота з передачі Петра Лісовського на 17-й хвилині другого тайму, тобто, як ви здогадалися, на 37-й хвилині зустрічі. Дуже цікава комбінація. Можна сказати, відповіли хлопці з Білдлайфу на феєричний м'яч від Владислава Яковенка. Своїм також доволі непоганим, але більш командним і комбінаційним м'ячем. На 37-й хвилині зустрічі Ярослав Ніколайзен забиває м'яч. Рахунок стає 4-3 на користь колективу Білдлайфу. Скидка, буде удар, ні, крізь всіх гравців пролетів м'яч. Але кутовий для Білдлайфу, ну що, хлопці не мають здавати обертів, адже як тільки вийшли вони вперед минулого разу, трохи, ну не сказати, що заспокоїлися, але вімкнувся тоді Just Lictors, зірвався і одразу рівновагу поновили. Певно, це буде уроком зараз для Білдлайфу, які продовжують нарощувати, продовжують залишатися з м'ячем. Але спочатку його треба відібрати. Солоніна це і робить, знаходить партнера, знову Максим. Справа є, партнер туди піде, передача. Ні, Солоніна сам пробиває і робить це недаремно. Оформлює хет-трик Максим Солоніна на 38-й хвилині зустрічі. 5-3 на користь Білдлайфу. На 38-й хвилині зустрічі Максим Солоніна оформлює хет-трик. 5-3 на користь Білдлайф. Ну, друзі, що я і казав, не можна збавляти темпів Білдлайфу, і це принесе свої дивіденди. Так і сталося. Хлопці, вже два м'ячі попереду, і за півтори хвилини до завершення цієї зустрічі це дуже непоганий X-фактор, який може і забезпечити перемогу. Все ж таки Білдлайфу, нагадую, що остання хвилина у Голд-дивізіоні, а це саме Голд-дивізіон у нас. Вона буде чистою, але... Але...
є порушення правил. Друге фол для колективу. Ні, припрошую, не другий для Just Lictors, а третій для Build Life. Скидка. Ось і пішла, власне кажучи, остання чиста хвилина. Яковенко пробиває, влучає у голкіпера. Той знаходить партнера. Лісовський, простріл у порожні. 6-3. 6-3 з передачі Лісовського. Забитим м'ячем визначається Юрій Ющик на 40-й хвилині зустрічі. На 40-й хвилині зустрічі Юрій Ющик відзначився забитим м'ячем. Рахунок є 6-3 на користь колективу Build Life. Скидка Яковенко! Яковенко, друзі, знову і знову забиває. І знову робить це дуже феєрично. А хто давав, Джастік? Шість, чотири на табло. Знову Яковенко під праву! Забиває, друзі! Забиває Яковенко і п'ятий м'яч! І 15 секунд, і все, що казалось таким неймовірним і неможливим, Владислав Яковенко робить більш ніж ймовірним. Так, 15 секунд, але чому б не спробувати створити ще одне диво, яких вже Владислав Яковенко зробив сьогодні, бодай, 3 рази. Простріл! Кутовий за 8 секунд до завершення зустрічі. Яковенко головою приймає, вже й голкіпер, як у великому футболі, прийшов на допомогу, але це коштувало лише пропущеного м'яча для Build Life. 7-5. На цьому наша феєрична зустріч завершується, друзі. Минута начинается! Нет! Полтора!